Черкаси відстали від Європи як мінімум на 15 років. Мова йде про громадський транспорт. Тоді, як у європейських містах, він відповідає екологічним стандартам Євро-5, Євро-6, Черкасами й досі курсують морально застарілі автобуси зразка Євро-1, Євро-2, труячи шкідливими викидами усе довкола. За словами начальника профільного управління міськвиконкому Віталія Дяченка, перехід на вищі стандарти міська влада анонсувала ще 2008-го. Минуло 4 роки, а віз і нині там. Перевізники до вимог влади залишилися байдужими. В связи с тем, что транспортные операторы условия конкурса не выполнили, поэтому сейчас принято решение о создании муниципального транспортного предприятия, которое, по сути, и возьмет на себя вот эти вот обязательства по замене этого транспортного состава. Влада має передбачити у цьогорічному бюджеті розвитку.